Школа навпаки. У школі гуманітарної праці школярі спробували себе у ролі вчителів. Найбільше хвилюється Данило. У руках старшокласника вся школа. Втім, тільки на один день. Хлопець разом із своїми однокласниками спробували себе у ролі директора та вчителів закладу. Зізнається, часу вільно посидіти у директорському кріслі немає. Адже переконався, очолювати школу відповідально та дуже важко. Це насправді дуже складно, тому що я провел тут всего лишь утро, но уже навалилась куча вопросов, потому что нужно обойти каждый класс, библиотеку, новый корпус у нас, и везде узнать, как дисциплина, какие проблемы, какие пожелания, и все учтить. Цель данного мероприятия – это, конечно, показать детям, что труд школьный, он также очень сложный, потому что многие считают, что учителем работать легко, но могу уже сказать, что это очень трудная работа, профессия, поскольку дети очень активны в юном возрасте, и за ними всеми нужно следить, нужно работать с ними и проверять. Это все очень трудно. День самоврядування у ШГП відбувається вже багато років. На нього з нетерпінням чекають і дорослі, і малі. Учні на цілий день змогли стати не тільки вчителями, а й охоронцями, заступниками директора та секретарями. Сьогодні я в ролі заместителя директора по учебній роботі. Ми проводим аналитическую работу в пятых классах, как они адаптировались к работе в старших классах, в средних классах. Для этого нам нужно взять журналы и проанализировать, как они учились в четвертых классах и как они учатся сейчас у нас в пятых. Я решила это попробовать, потому что мне это интересно, и я считаю, что это огромный опыт. И так как я в 11 классе, я готовлюсь уже в взрослую жизнь, и эта работа мне поможет в будущем попробовать себя в этой сфере. Изначально было очень тяжело, но я, во-первых, переживала, то, что у меня не получится или еще что-то. Но на самом деле я уже вошла в эту роль, и мне хорошо, удобно, я чувствую себя комфортно в этой ситуации и в этой сфере. Навчальний процес контролюють класні керівники. Це теж учні старших класів. Шкільний парламент з поставленим завданням справився на відміну. Адже цього дня в школі панувала порядок та дисципліна. Цей день тренує ораторську способність, лідерські качества, а також уміння щось організувати, будь-то мероприятие, либо засідання. Робочий день нового викладацького колективу виявився нелегким, але успішним. Тому в школі гуманітарної праці пообіцяли – продовженню обов'язково бути.